Добрий день. А є ні начальник? Є, а де? А може? Ярослав Васильович, ні? Ярослав Васильович! А ти є? Можеш попити? Ярослав Васильович, можеш ось на секунду? А був тут того кавчу, вода дуже грязна. Що? А, гуляти йти. Ярослав Васильович, так вийдіть, розкажіть людям, як там, я викладу так. Казали, що тут того, бисте тут того ціну подумали, коли болотати, чи як очистити. Так, Михайлович, маю роботу, вибачте, я розумію, вам ще роботися покій, блядь, не маю роботу. Як кажете? Ви, як ви казали? Написано, ви. Ага, ви ще з матюками. В громадському місті. І без маски, час карантину. Місяць. Ну, а ви карантину у вас нема, так? Да? О, молодці. Нема тут нікого, так? А ну, вже в масках нічого страшного.